Вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події середи. Найближчим часом розповідатимуть наші журналісти. Сьогодні, 19 серпня, православні християни і греко-католики відзначають Преображення Господня або Яблучний Спас. Це одне з найбільших православних свят і друге в черзі трьох спасів. У цей день в храмах освячують плоди нового врожаю, символом якого є яблука. Їх їдять разом з медом. Яблучний Спас має чимало прикмет і традицій. Вважається, цього дня природа повертається від літа до осені зими, тому ночі після Спаса стають холоднішими. Вважається, яка буде погода на Яблучний Спас, такою буде і Покрова 14 жовтня. А щоб родина процвітала, на Спаса роздають дрібні гроші бідним. Це свято збору врожаю, це свято шанування природи. Люди до цього часу збирають мед, збирають городину, садові культури, там садові овочі, фрукти. І приносять, як кажуть в церкві, начаток, початок цих плодів приносять в дар церкві, а церква вже розповсюджує. А тим часом на Дніпропетровщині сплеск коронавірусу захворіли ще 44 мешканці області. Це жителі Дніпра, Кривого Рогу, Нікополя, Новомосковська, Дніпровського, Криворізького та Солонянського районів. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Наразі в регіоні 1816 випадків COVID-19, одужали 1172 людини, а в Україні зафіксований новий добовий антирекорд – майже 2000 нових випадків. Лідер за приростом захворюваності – Харківська область. Про це свідчать дані Міністерства охорони здоров'я. COVID набирає обертів. По-іншому це неможливо сказати. Ми бачимо цю тенденцію вже останній місяць. Ми дуже швидко перейшли такий своєрідний рубіж в 1000 хворих на добу. Зараз ми вже наближуємось до 2000 хворих. Звичайно, всі можливості медицини, вони всі зараз працюють на саме надання медичної допомоги нашим хворим на COVID-19. Чотирьохсмуговий автобан європейської якості. Саме такою буде після завершення будівництва магістраль Н-31 Дніпро-Царичанка-Кобиляк-Решетилівка. Нині підрядники одночасно працюють на трьох ділянках у Петриківському та Царичанському районах, повідомили у службі автомобільних доріг області. На одній з них зводять тунель для сільгосптехніки, на іншій – дворівневу транспортну розв'язку. Ще на одній ущільнюють земляне полотно. Новий автошлях поєднає Дніпро зі столицею. Майже 20 кілометрів автошляху вже готові. Загалом облаштують практично 60 кілометрів траси від села Лобойківка до межі Дніпропетровської та Полтавської областей. У нас є інтерактивна карта, тобто всі можуть подивитися, які зараз проходять реконструкції, по яким дорогам, подивитися, яка підрядна організація у нас визнана переможцем і на якому етапі зараз проходять роботи, навіть які роботи. А також, що дуже зручно, бо до нас звертається багато з питаннями, чи належить та дорога, чи інша дорога до Дніпропетровської служби доріг. Можна подивитися, бо у нас на балансі служби знаходиться 3000 кілометрів доріг, а всього у нас ще 6 тисяч ми передали на баланс державної адміністрації. Понад 40 мільйонів з міського бюджету на освіту та культуру у Кам'янському. Капітально ремонтують школи, дитсадки та музеї. Наразі одночасно оновлюють 6 закладів. Підготовку до нового навчального року бачила і Дар'я Пшенична. Школа номер 31 Кам'янського не знала ремонту понад чверть століття. Стіни відчужували сірим кольором, а до самого закладу важко було підійти через відсутність пішохідної доріжки. Тепер школа дочекалася оновлення і заграла яскравими фарбами. На 1 780 000 зробили фасад школи, пандус зробили, ступеньки зробили. І в такій школі дуже буде приємно вчитися дітям. У НВК «Гармонія» навчаються 325 учнів. Майже половина з них – з інвалідністю. Задля таких зараз створюють спеціалізовану майстерню, де вони зможуть соціалізуватися та проявити свої творчі здібності. Зараз в приміщенні триває ремонт. Уже придбали необхідні меблі –
та обладнання. Буде відкрити такий творчий куток, де будуть займатися саме діти з інвалідністю. Тобто за вподобаннями, за нахилами. Тобто таке приміщення світло, в якому зараз робиться такий ремонт, буде приміщення, де діти зможуть приходити навіть на візках інвалідних. Діти будуть приходити і займатися з насолодою, показувати свої вподобання і вміння. А на базі дитсадка «Світлячок» створюють інклюзивний ресурсний центр «Світ дитинства», де зможуть займатися діти з особливими освітніми потребами. У школі номер 9 завершують капремонт їдальні. Сюди вже закупили нові меблі. У закладі відремонтували покрівлю, утеплили фасад, замінили понад сотню вікон. Також ремонт у розпалі у кінозалі музею історії міста. Тут міняють підлогу, освітлення та технічне оснащення. Такого фінансування, як в цьому календарному році і в минулому, заклади освіти ніколи не отримували. Були визначені першочергові завдання під час співбесід з керівниками закладів, які підлягали виконанню в цьому календарному році. І як результат 28 мільйонів 818 тисяч на капітальні ремонти, більше 7 мільйонів на поточні ремонти і більше 3 мільйонів на встановлення енергозберігаючих вікон в закладах освіти та ремонт аварійних сходів, де були вставлені склоблоки в дошкільних навчальних закладах. Це лише частина об'єктів, де наразі ведуться ремонтні роботи. Із городського бюджету було виділено більше 40 мільйонів гривень на проведення текучих і капітальних ремонтів. Ми провели капітальний ремонт фасаду в 6 школах, в 7 школах ми капітально відремонтували криші, в 3 школах ми відремонтували спортзали, привели в порядок 8 інклюзивно-ресурсних кімнат. Також створюємо зараз новий інклюзивно-ресурсний центр Южного району на базі садика 29. В 5 учебних заведеннях ми повністю поміняли обладнання в столових. Завершити всі роботи планують до Дня міста Кам'янського – 14 вересня. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Сімейні чвари та майнові війни. У Дніпрі дві рідні сестри не можуть поділити домівку, яку йому спадщину передала матір. Судові тяжби тривають вже 13 років. Спроба однієї сестер продати свою частку будинку не має успіху. Ріелтори не можуть ступити на подвір'я, адже друга сестра приватизувала землю на себе. Хто кому і що винен, спробувала розібратися Олександра Філь. Людмилі Іванівні майже 70 років, та з десяток з них вона у сімейних чварах з власною сестрою через будинок. 30% дому на вулиці Козакова у Дніпрі їй подарувала матір. Однак жити там не довелося. Останні декілька років пані Людмила потрапити до оселі не може. Табу на вхід наложила рідна сестра Марія Іванівна. Більше того, всю земельну ділянку, на якій стоїть будинок, приватизувала на своє ім'я. Останні 3 роки я не могла туди потрапити, тому що... Собака, вот это, она бегает по всему участку. И мы открываем дверь, мы же не можем зайти туда. И они подпирали досками калитку. Надо было через забор перепрыгнуть, чтобы сын перепрыгнул через забор, чтобы открыть калитку, потому что невозможно было зайти. Они сказали, что там нашего ничего нету. Людмила Іванівна вирішила продати свою законну частку будинку та звернулася до агентства з нерухомості. Ріелтори приїхали в дім та спільної мови з тамтешніми мешканцями не знайшли. При мені якраз приїхала поліція. Два молодих вийшли. Що тут таке? А те, у нас є документи з мокрою печаткою. Які документи, коли 70 років чоловік тут живе? Співробітник агентства з нерухомості наголошує, діяли законно. Слідчо-оперативна група місті з нами, місті з от цими людьми, там, сином цієї бабушки Маклашової. З нею ми спілкувалися довго, обговорювали, намагалися зрозуміти, як нам в цій ситуації всім бути. Цей син об'явив, що це все його, він нікого нікуди не пустить, сотка стоїть 15 тисяч доларів. Значить, і всіх нас посадять в тюрму. Ріелтори до тюрми не хотіли, тому, аби потрапити до оселі, намагались домовитись з мешканцями будинку мирно. Син власниці до будівлі дає зелене світло, однак попереджає, йти доведеться земельною ділянкою, яка оформлена на його матір. Ми хочемо попасти в домоволодіння, яке там наше по закону, і на яке є всі документи. Для того, щоб попасти в домоволодіння, ви повинні попасти на земельний участок. То есть ви... А на земельний участок ви можете ще раз ризикнути.
попасть, и тогда уже это будет все хорошо. Та в результаті ріелторам дісталося на горіхи. Марія Іванівна разом із сином написала заяву в поліцію на співробітників агентства з нерухомості. Надійшов обвинувальний акт відносно Пігарькова, Жиланова та Мартиненка за ознаками кримінального правопорушення. Ухвалою суду обвинувальний акт був повернутий прокурору. На цю ухвалу судді було подано апеляційна скарга з боку прокуратури. І наразі ця справа розглядається в Дніпропетровському апеляційному суді. Адвокат обвинувачених запевняє, всі зареєстровані кримінальні провадження виключно зі слів власниці будинку та її сина. Ніхто із свідетелів інших, які були там на місці, в это время, это включая соседей, сотрудников правоохранительных органов, которые постоянно там находились, это патрульные экипажи полиции, никто вообще не может подтвердить те показания, которые они дают. Нынешние жильцы будинку спочатку зголосилися на зустріч с журналистами. Я бы хотела записать с вами интервью. Пожалуйста. Можно это в живом режиме сделать, то, чтобы мы к вам скорее подъехали и на камеру это все записали? Да, только вопрос, когда, потому что просто... Например, сегодня нам удобно будет. А на понедельник удобно вам будет? Да, давайте на понедельник. Та після цього Вадим перестав відповідати на наші дзвінки. Ми приїхали до оселі. У вхідних дверях стирчали ключі, але нам ніхто так і не відчинив. Тому почути позицію тих, хто не прагне ділитися домом, нам так і не вдалося. Крім того, ми надіслали офіційне звернення до обласного управління Держгеокадастру. Намагалися дізнатись, чому відомство видало документ про приватизацію ділянки на одну людину, коли дім поділений між двома власниками. Адже за законодавством приватизувати можна тільки ту частку землі, яка пропорційна частці власності оселі. Відповідь була неочікувана. В 2008 році в приміщенні будівлі, де розміщено фонд документації із землеустрою, сталася пожежа. Виконати перевірку відомостей неможливо. Згідно наявних даних права власності або користування земельними ділянками за вказаним місцем розташування, за особами, зазначеними в листі, в державному реєстрі не зареєстроване. Майнові війни між сестрами Маклашовою та Косенко тривають. Судові тяжби затягнулися вже на 13 років. Олександр Філь, Денис Крикус, Олександр Вернігоров, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Яскраві та життєстверджуючі. У Дніпрі та ще трьох населених пунктах регіону на бордах знову з'явилися дитячі малюнки. Це роботи переможців проєкту «Життя очима дітей», який організувала обласна організація партії «Опозиційна платформа за життя». Конкурс проходить вже четвертий рік. Цьогоріч надійшло понад 650 дитячих малюнків з різних районів Дніпропетровщини. Подробиці далі в сюжеті. Дитяча творчість на білбордах по всій Дніпропетровщині. Це малюнки переможців проєкту «Життя очима дітей». Його організатор – обласна організація партії «Опозиційна платформа за життя». 10 робіт вже можна побачити у Дніпрі. Серед них і малюнок Насті Робертс. Дівчинка займається малюванням в півтора року, розповідає її мати. Але перемога в конкурсі стала для доньки несподіванкою. Тому перемозі зраділа, але борду зі своїм малюнком вживу ще не бачила. Дівчинка зараз на відпочинку. Вона вже бачила, я вже і показувала на фото. Отправляла, она безумно счастлива, безумно рада и очень благодарна тем, кто помогал в организации, помогал разместить вот этот бікборд. А ось семирічна Настя із задоволенням прогулюється з мамою та татом поряд зі своїм бордом. Перемога надихнула дівчинку ще більше малювати і розвивати свої здібності. Батьки радіють успіху доньки. Кажуть, навіть маленькі перемоги для малечі мають значення. Настюша дуже обрадувалась о том, що зайняла призове місце. Я вважаю, що її це підзадорило. Я вважаю, що це для дітей велика мотивація. Що займатися, вірити в себе, бути більш впевненим в своїх силах. Радіє і дівчинка. Говорить, найбільше любить малювати тваринок та казкових героїв. Буду ще більше рисувати. Я люблю рисувати єдинорожку і собак. У попередні роки проєкт «Життя очима дітей» проходив офлайн, говорять в обласній організації партії «Опозиційна платформа за життя». Діти малювали в парках просто неба, але карантин скоригував плани. І цьогоріч конкурс відбувся онлайн. Однак проведення конкурсу у мережі розширило його географію та коло учасників. До проєкту долучилося 413 дітей з усієї області. Вони надіслали понад 650 малюнків. Четвертий год существує наш проект «Життя очима дитини», коли сотні дітей рисують то, як вони бачать життя.
какой они хотят ее видеть и что они ждут от нас, взрослых. Розміщення найцікавіших малюнків учасників на бордах – родзинка проєкту, кажуть організатори. Не зрадили традиції і цьогоріч. 20 робіт переможниць визначили за результатами голосування на сайті проєкту. Крім Дніпра, їх розмістять ще в 3 населених пунктах області. Кожен з учасників отримає і пам'ятний приз – магнітик із зображенням власного малюнка. Яна Стриж, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпрянки стали призерками чемпіонату України з художньої гімнастики. Командні змагання пройшли у Києві. У них взяли участь понад 150 гімнасток, з яких 27 – спортсменки спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з художньої гімнастики Дніпра. За підсумками чемпіонату дніпровські гімнастки вибороли 2 місце. І такою була остання інформація. Бажаю вам перемог та вдалого дня. Залишайтеся з відкритим і на все добре.